Привіт, друзі! Хочу оголосити вам, що Трансвітове радіо влаштовує грандіозний розіграш подарунків, яких буде аж 5. Разом із ведучими наших нових шоу ми зберемося в прямому ефірі, поспілкуємося, розкажемо вам секрети з наших зйомок, розкажемо про нові проекти, які вас чекають вже зовсім згодом. І, звичайно ж, подаруємо вам 5 класних речей. Що ж це буде? Отже, серед подарунків ми приготували для вас крутезний худі, коробку з солодощами, павербанк. А також серед подарунків буде цілий блок кока-коли. Якщо ви любите колу, то цей подарунок буде саме для вас класним. І останній подарунок, на який я чекаю найбільше, це зубна електрощітка. Але для того, щоб отримати ці призи, вам потрібно виконати декілька умов. Перше – це підписатися на канал Трансвітового радіо. Якщо ти вже підписаний, то ти вже ближче до своїх призів. Друге – це поставити лайк під цим відео. І останнє – тобі потрібно залишити привітання з Різдвом у коментарях. Тепер ви знаєте умови, знаєте подарунки. І залишилося дочекатися 22 грудня 19:00, щоб зустрітися в прямому ефірі і забрати свій подарунок.